Рашисти шоковані, що весь світ підтримує Україну зброєю. Це різко контрастує з підкріпленням загарбників, оскільки їм везуть молодих дубнів, у яких навіть бронежилетів немає. Служба безпеки України перехопила чергові телефонні розмови загарбників. Окупанти бідкаються, що всі проти Росії. Яка сумна новина. Тут вчора тільки писати почав, то, що, блядь, америкоси вчора спалили наш, опять 4 Боїнга, нахуй, приволокли куда-то, блядь, подкріпленням оружия, ебать. Америкоси этим хохлам, да? Да, там Америка, короче, вся Россия, ой, весь мир, блядь, подкрепление. Ну, все против России, да, да, тут уже, короче, делюга такая уже, ну-ну-ну. Вот Кент ездил туда, только приехал. Ну молодня, да, да. Б***ь, туда, говорит, е... без броников, без них, и магазин пива покупать, все. Он говорит, ну чё, я, говорит, очередь, говорит, вы чё, говорит, вы вообще знаете, куда едете? Ну да.